Останній шанс змінити вирок Володимиру Балуху не справдився, але й не зник остаточно. Окупаційний Верховний суд Криму сьогодні розглядав апеляцію адвокатів несправедливо засудженого українця. Засідання було коротким, слухання перенесли, бо Володимир Балух хотів особисто почути вирок, а все, що змогли запропонувати в СІЗО, участь в суді через відеоконференц-зв'язок. Коли наступне судове засідання, наразі невідомо. Чи є ще шанси на порятунок патріота, продовжать мої колеги. За український прапор на даху будинку та нібито побиття начальника Роздолинського ізолятора тимчасового тримання Володимир Балух може піти по етапу. 5 років колонії і 4 тисячі гривень штрафу присудив несправедливо засудженому українцю ще 5 липня окупаційний Роздолинський райсуд. Цей вирок сьогодні намагалися оскаржити адвокати Володимира Балуха в так званому Верховному суді Криму. Це мала бути остання апеляція перед етапуванням до колонії, але засідання перенесли, бо Володимир під час оголошення вироку будь-що хоче бути у залі суду. В адміністрації СІЗО проти. Владимира Балуха на судебное заседание не привезли и хотели с ним провести рассмотрение жалобы в режиме видеоконференции. В соответствии с законодательством подсудимый обязан присутствовать в зале, и у него не такая статья, по которой его не могли бы доставлять в зал. Коли відбудеться засідання, адвокати поки не повідомляють, однак впевнені, виправдального вироку не буде. Мы рассчитываем на смягчение наказания Владимиру Балуху. Зачет срока содержания Владимира Балуха под стражей, также в следственном изоляторе города Симферополя, и освобождение его из зала суда в связи с отбытием срока. На пом'якшення вироку Володимиру Балуху розраховувати не варто, так вважає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. 5 років колонії для людини, яка голодує вже 190 днів, може стати квитком в один кінець. У Балуха предстоит этап в условиях российского режима, в буквальном смысле таком жестокого режима, может кончиться для Балуха очень серьезными проблемами для здоровья и угрозой жизни. Володимира Балуха окупанти хочуть запроторити за грати, бо в окупованому Криму нема місця українським патріотам, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Володимир Балух є такий, знаєте, стійкий, щирий, перепровірений цими всіми випробуваннями український патріот. І тому окупанти закинули до його будинку патрони, здається, десь 90 патронів. Закинули і потім звинуватили, що він зберігав бойові набої. Підкинутими набоями псевдоправоохоронці не обмежилися. У липні начальник слідчого ізолятора поскаржився, буцімто Володимир Балух його побив, і замість 3,5 років колонії поселення йому присудили 5 років. На знак протесту проти несправедливого суду Володимир оголосив безстрокове голодування. За 190 днів він схуд на більш ніж 30 кілограм і тиждень тому попросив про зустріч з нотаріусом, аби скласти заповіт. Тетяна Солій, Заман, АТР.